Добродія померла в лікарні у Світловодську. Школярі Кропивницького змагалися за звання кращого у ментальній арифметиці та гідросила ініціювала благодійну акцію. Про це і не тільки. Дивіться далі в новинах на каналі «Вітер». Вітаю! Смерть породілі у Світловодську за добу після кесарєвого розтину констатували медики тамтешньої районної лікарні. Про це СБН повідомили власні джерела. У поліції області розповіли, за фактом звернення родичів жінки інформацію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Відомо, що породілля 81-го року народження. Вона народила здорового хлопчика. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України та керівництва поліції ЗСУ, що обставлена пригода, призначено низку експертиз, за якими буде встановлено причини смерті громадянки. 5 життів уже забрав цьогоріч грип на Кіровоградщині. Минулого тижня хвороба здолала 2 пенсіонерів. Це чоловіки 60 і 67 років із сіл Олександрівського і Долинського районів. Обидва до медиків звернулися запізно, уже з запаленням легень. Хворих доставили в реанімаційні відділення районних лікарень, однак врятувати їх не вдалося. Чоловіки мали супутні захворювання – один хронічну хворобу печінки, інший – хворе серце. Проте проти грипу щеплені не були. У вірусничній лабораторії у них лабораторно було підтверджено вірус грипу А. У першому випадку це був H1N1, вірус грипу А, H1N1, PDM-09. У другому випадку це був вірус грипу Б. Найкращим захистом від грипу це є своєчасна імунізація проти грипу, передсезонна імунізація сезонними вакцинами. Радника з санітарних питань призначив міський голова Кропивницького Андрій Райкович. Обов'язки за створення системи профілактики і захисту від небезпечних вірусних інфекцій мер поклав на колишнього директора обласного лабораторного центру Івана Касьяненка. Він матиме максимальні повноваження, як колись санепідемстанція, та виконуватиме їх від імені міського голови. Рішення про призначення такого радника Андрій Райкович прийняв через загрозу поширення коронавірусу. Необхідно буде відслідковувати всю санітарно-гігієнічну ситуацію, санітарно-епідемічну ситуацію. Ну, на сьогодні це перше, це профілактика захворювання на той вірус, коронавірус, який є у світі, і провести значить, всю необхідну роботу із лікувальними закладами, із навчальними закладами, із промисловими підприємствами. У нас є все необхідне, є сучасне, комфортне боксове відділення, є фахівці, які відповідно пройшли спеціальний інструктаж і готові до того, щоб надавати невідкладну допомогу громадянам, які повернулися з зони ризику або ж знаходяться в зоні ризику і, не дай Бог, інфіковані. Нам необхідно зробити все для того, щоб не виникло паніки, фейкових слухів, пліток, психозу – це в громаді найголовніші вороги. Кілька десятків приїжджих мітингували сьогодні в Кропивницькому. Акцію влаштували на площі Героїв Майдану. До них долучилися і жителі обласного центру, загалом півсотні людей. Вимагали припинити дії поліції стосовно оголошеного півроку тому в розшук за посягання на життя правоохоронця Костянтина Волкова. Після цього підозрюваний у замах опублікував у соцмережі фото з відпочинку у російському Ростові-на-Дону. У руках учасники акції тримали прапори благодійного фонду Волкова і Кропивницького футбольного клубу «Зірка». Напередодні президент ФК Максим Березкін заявив, що певні особи використовують символіку «Зірки» в особистих цілях і попередив, що не вітає такі дії. Ребята, можете розказати, чому ви тут, що підтримуєте, чому ви на мітинг в нашому приймаєте участь? Із площі Героїв Майдану мітингарі рушили під обласне управління поліції, а далі до міськвідділу Кропивницького.
читають вголос вірші, а про себе рахують складні числа. Три десятки дітей у Кропивницькому змагалися за звання кращого в ментальній арифметиці. У першому обласному центрі відбулася олімпіада з цієї науки. Змагалися хлопці і дівчата різного віку. Найменшому учасникові було 6, найстаршому 14. Діти рахували двома способами – з використанням спеціальних рахівниць і усно. Оцінювалася точність і швидкість. Програму «Ментальна арифметика» в Кропивницькому започаткували 3 роки тому. Діти демонструють не тільки математичні уміння, а й зібраність у повсякденному житті. Переможцем цьогорічної олімпіади в категорії найскладнішого обчислення стала 8-річна Софія Душейко. Я пам'ятаю, що він став більш зібраним і врівноваженим. Тобто він може розподілити, скільки часу йому на що потрібно. Більш того, домашнє завдання, крім першого, він робить самостійно. Він може зайти в програму, відкрити і це все. Тобто я бачу плюси в самостійності, і я бачу плюси в такій зібраності і чіткості. Я вітаю батьків і наше місто із першою в Кропивницькому олімпіадою з ментальної арифметики. Було дуже важко визначити переможців, тому що всі діти дуже кмітливі, всі діти дуже старалися. Навчатися на поліцейських агітували профільні вищі країни випускників шкіл Кіровоградщини. Допомагали їм нинішні правоохоронці, слідчі, криміналісти, спецпризначенці, копи та кінологи презентували свою роботу. Також старшокласникам обласного центру показали технічне оснащення поліції, у тому числі пересувну лабораторію, що виїздить на місце злочину. Такі заходи правоохоронці влаштовують через брак кадрів. Сподіваються, завдяки живому спілкуванню зможуть заохотити дітей ставати поліцейськими. Зокрема, вони навчають за всі спеціальності, що потрібно для поліцейських. І інспектор сектору реагування патрульної поліції, і слідчий, і оперуповноважений, дільничий офіцер поліції. В принципі, всі ті професії, які на сьогоднішній день необхідні в поліції взагалі. Маєте зайвий одяг і бажання допомогти нужденним – несіть його на прохідну заводу «Гідросила» в Кропивницькому. Там встановили спеціальні контейнери. Здати можна чистий, охайний і ще придатний до вжитку одяг та іграшки. Відповідальні працівники по мірі заповнення контейнерів усе сортують і передають малозабезпеченим. І це все на сьогодні, але не спішіть перемикати. Далі на вас чекає традиційний прогноз погоди від нашої Марії Тарасенко. Я з вами прощаюся, до зустрічі. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У вівторок, 3 березня, за даними синоптиків, переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер південний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 11 до 16 градусів тепла, вночі від 2 до 7 градусів вище нуля. По місту вдень температура повітря сягатиме від 12 до 14 градусів із позначкою плюс, вночі 3-5 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Циклони та атмосферні фронти часом ведуть себе зарозуміло. Думають, що вони завжди головні, адже через них трапляються дощі, сніги та вітри. Але завтра їм доведеться зняти корону з голови, бо в Україну прийде весняне потепління. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».